Шановні гості, колеги та друзі, вітаю вас на нашому заході, присвяченому проблемі, яка стоїть сьогодні перед нами всіма. Це лікування дорослих онкопацієнтів в умовах повномасштабного вторгнення. А сьогодні ми презентуємо дослідження на тему доступ до лікування раку під час Великої війни. Яна Узлова, співзасновниця та директорка благодійного фонду підтримки дорослих онкопацієнтів Inspiration Family в Україні. А також я є людина, яка вже майже 10 років живе з історією раку грудної залози. І я безпосередньо знаю, з чим стикаються пацієнти, коли проходять лікування раку в Україні. Та проте я, звісно, не знаю, як це відбувається під час повномасштабного вторгнення. Можу собі тільки уявити і зробити певні висновки на основі тих звернень, які до нас надходять. Дякую за змогу об'єднати зусилля, щоб разом скласти картину щодо доступу до онкологічної допомоги під час повномасштабного вторгнення. Зрозуміти критичні прогалини, виокреслити додаткові фокуси для поглиблення вивчення та спільно знайти шляхи покращення ситуації. Велика подяка всім, хто ініціював це дослідження, хто працював над ним, а саме організаціям Global Medical Knowledge Alliance, Українській спілці клінічних онкологів OncoHub, Національному інституту раку та, звісно, команді Inspiration Family. Для нас, як для представників пацієнтської спільноти, важливо щодня нагадувати про виклики, з яким зіштовхуються люди, що мають онкологічний діагноз. Адже тих, хто на сьогодні живе з історією раку, хто проходить лікування, хто тільки зіштовхнувся з діагнозом, або, мабуть, лікує рецидив, або знаходиться у ремісії, всіх цих людей понад мільйон в Україні. Тож напередодні Всесвітнього дня боротьби з раком ми хочемо ще раз обговорити тему, яка потребує високого рівня уваги як від держави, так і від всього нашого суспільства. Дякую всім, хто сьогодні до нас приєднався. Дякую всім за участь у цьому заході. І дякую за ваш внесок у справу підтримки онкопацієнтів. А зараз я передаю слово пану Андрію Безносенко, кандидату медичних наук, завідувачу науково-клінічного відділу рака абдомінальної онкології Національного інституту раку. Пане Андрію. Дякую, Анна. Дякую. Добрий день, шановні слухачі, глядачі, колеги. Я рад вас бачити і спілкуватись напередодні Всесвітнього дня боротьби з раком. День, звичайно, це не свято, це день, коли ми маємо публічно говорити про виклики, які стоять перед світовою та українською онкологією. Сьогодні, колись це був ковід. Колись це було незнання лікарів про нові технології, потім був ковід. Зараз інші виклики, в першу чергу, це повномасштабна війна в Україні, яка відбувається, і яку об'єм медичної допомоги і якість цієї допомоги надається нашим пацієнтам, ми можемо чути від Міністерства охорони здоров'я, від офіційних представників влади, але метою дослідження було дізнатися від споживачів цієї послуги, саме пацієнтів. Тому результати цього дослідження вас здивують. Сподіваюсь, в кращу сторону. Але задавайте питання, дискутуйте, бо пам'ятайте, що начебто війна не впливає на наше життя, ну скажімо так, здоров'я, але дуже впливає. Тому приклад, що в 2021 році кількість онкохворих, які вперше зареєстровано в Україні, було 120 тисяч пацієнтів, а в 2022 році 90 тисяч пацієнтів. І зрозуміло, це не означає, що люди стали хворіти менше, це означає, що люди стали звертатися до українських лікарів менше або через те, що вони виїхали за кордон, або через те, що вони перебувають на окупованій території. Тому дуже багато проблем, які треба сьогодні обговорити. Я бажаю всім нам плідної дискусії, цікавих питань глядачів, і передаю слово Нелі Мельничук, нашій колежці, онкохірургіні, моїй колезі по моїй субспеціальності, Harvard Medical School. Вона є ще співзасновницею і президентом Global Medical Knowledge Alliance, яка є співавтором і ініціатором цього дослідження. Пані Неля, вам слово.
Дякую, пане Андрію, за це представлення і також пані Ані за її вклад, внесок в це дослідження. Зараз я поділюся своїми слайдами. Одну хвилинку. Їх видно? Сподіваюсь, що видно. Добре, доброго дня. Мене звати Неля Мельничук, як Андрій вже мене представив. Я є онкохірургиня в Бостоні, в Дейна-Фарбер Кенсер Сентер та Massachusetts General Hospital. І я є Assistant Professor of Surgery in Harvard Medical School. Також я є засновницею неприбуткової організації, яка називається Global Medical Knowledge Alliance, Глобальний альянс медичних знань. І місія нашої організації це є покращення надання медичної допомоги в Україні. Ми концентруємося на онкології, також на хірургії. Як ми це робимо? Ми це робимо за допомогою освітніх матеріалів для лікарів та для пацієнтів. Ми також робимо аналітику і різні дослідження, якраз ось це ми зараз вам представимо. І також ми зараз ініціюємо програми покращення якості. І я дуже вдячна нашій команді, великій команді GMKA, яка провела це дослідження, і разом з командою Inspiration Family та Інститутом раку. Одну секунду, щось воно не переставляє. Ага, вже почало переставлятися. Трошки вам розкажу про методологію дослідження. Як ми сказали раніше, мета нашого дослідження це з'ясувати доступність діагностики та лікування раку онкопацієнтів в Україні під час Великої війни. Ми провели індивідуальні інтерв'ю онкопацієнтів за допомогою стандартизованого опитувальника з використанням планшетів. Ці інтерв'ю проводилися в чотирьох онкоцентрах в Харкові, Дніпрі, Черкасах та Києві. В Києві в нас було 222 респонденти, в Дніпрі, Харкові, Черкаси по 100 в кожному. Трошки розкажемо про профіль нашого пацієнта, про соціально-демографічні характеристики опитаних. Як ми знаємо, більшість людей, які хворіють раком, вони є старші, і більша частина наших респондентів є в діапазоні більше як 46 років, але приблизно 19% було менше як 46 років. Більшість наших респондентів не працює, 44%. Вони на пенсії за віком, деякі на пенсії за інвалідністю і деякі не працюють за різними іншими причинами. Ми також провели оцінку добробуту наших пацієнтів, і як бачимо, 34% пацієнтів вистачає коштів і ресурсів лише на їжу, іншій третині вистачає лише на саме необхідне. Деякі можуть робити ще заощадження, і дуже-дуже мало людей, які живуть в повному достатку. Також більшість людей змінили місце проживання після повномасштабного вторгнення, після 24 лютого 2022 року. Більшість людей живе в Києві, 41%. Це тому, що в нас була більша частина респондентів з Києва. Третина живе в обласних центрах, але також третина пацієнтів з нашого дослідження живе в невеликому місті або в селищі. Це означає, що наше дослідження є репрезентативне, що ми не лише мали респондентів з великих міст. Також ми подивилися, які є найпоширеніші типи раку серед респондентів. Це є рак грудної залози, рак прямої кишки, рак шийки матки, рак легень та лімфома. Але якщо ми подивимося по статі, серед жінок найбільш поширені види раку був це рак грудної залози і рак шийки матки, і також рак прямої кишки, і рак легенів. Але серед чоловіків це рак прямої кишки і рак легенів. Рак простати було 9% респондентів з раком простати. Також ми глянули на стадію раку, які мають наші респонденти. Більші 40% мали першу або другу стадію раку, 21% третю стадію раку, 17% четверту стадію раку, але 23% навіть не знали свою стадію. І це я вважаю трошки проблемою, що я вважаю, що майже всі онкопацієнти повинні знати свою стадію і повинні знати, як їх лікують. Також цікаво було дізнатися, що рання стадія раку була більш поширена серед жінок.
46% випадків, і у більшості випадків це було рак грудної залози та рак шийки матки. А серед чоловіків трошки менше було з першою та другою стадією, 27% лишень. Цікаво було дізнатися, що 70% пацієнтів з першою та другою стадією раку отримали діагноз протягом останнього року. Серед пацієнтів з третьою стадією таких було 59%, а з четвертою стадією 58%. І ми також подивилися трошки на розподіл по стадіях найпоширеніших видів раку: раку прямої кишки, раку грудної залози. І ось тут в раку грудної залози більшість було з ранньою стадією раку. При раку прямої кишки лише 32% пацієнтів було з ранньою стадією раку. Ми дочекаємося до обговорення цього дослідження, але, наприклад, рак прямої кишки це можна знаходити швидше в людей за допомогою скринінгу ранньої діагностики. І було б добре сконцентруватися на цьому виді раку, щоб покращити оцей показник, на якій стадії люди презентують. Також ми подивилися трошки на кореляцію між рівнем добробуту та стадією раку, і великої різниці не побачили. 57% з високим добробутом при раку грудної залози мали першу та другу стадію раку, versus 49%. Це не є статистично significant, значимо. Але основною причиною, чого ми хотіли зробити це дослідження, це подивитися вплив воєнних дій на доступ до лікування. Цікаво було дізнатися, що 89% респондентів не приходилося переривати їхнє лікування чи їхню діагностику через воєнні дії. Але коли ми дивимося окремо по онкоцентрам чи окремо по містам, в Харкові виникало найбільше складнощів з лікування. Там 23% респондентів сказали, що вони переривали або відтерміновували своє лікування, напевно, через обстріли або близькість бойових дій. І також було цікаво дізнатися, що серед респондентів, яким вистачає грошей тільки на їжу або на саме необхідне, 12 чи 13% переривали своє лікування в порівнянні до 4-8% серед людей з більш високим рівнем добробуту. Цікаво було також дізнатися місце проходження діагностичних процедур в наших респондентів. В більшості людей 57% проходили свою діагностику в тих самих містах, де вони мешкають. 28% проходили свою діагностику в державних медичних закладах іншого міста. Але ось ця цифра також нам була цікава. 20% і 19% проходили їхню діагностику в приватних клініках або за місцем проживання, або в іншому місті. І також серед респондентів з невеликих міст або селищ 60% зверталися за діагностику в державні заклади інших міст в порівнянні з 10% респондентів з Києва та обласних центрів. І люди, які говорили, що грошей вистачає лише на їжу, рідко отримували послуги в приватних лікарнях, але частіше переїжджали в інше місто, в державний заклад. Також було цікаво дізнатися час очікування діагнозу після діагностики, час встановлення діагнозу після діагностики до звернення до лікаря. І 70% людей мають доступ до лікаря менше ніж місяць після того, як вони діагностувалися з раку. Рівень добробуту, місто і тип місця проживання не впливали на час від звернення до лікаря до встановлення діагнозу. Ми хотіли дізнатися трошки про причини незвернення до державних медичних закладів для діагностики, і наші респонденти давали ось такі відповіді. Деякі переживали, 60% переживали і говорили що черги, процедури робляться набагато довше, ніж вони б хотіли.
Також 23% нам сказали, що державні медичні заклади в їхньому населеному пункті не роблять такі діагностичні процедури, які їм було потрібно для діагностики. В деяких не працювало обладнання, є проблема з довірою і також проблема з некомфортом, психологічною підтримкою і так далі. І у невеликих містах та селищах основною причиною є відсутність необхідних діагностичних процедур. Також ми запиталися наших, одну секунду, я це не можу зараз порухати. Також ми запиталися наших респондентів, чи вони одержували платні послуги чи безплатні послуги при діагностиці раку. Як бачимо, 46%, це майже половина, получали всі послуги, які були для їхньої діагностики раку, на безплатній основі. Інших 43% на платній та безплатній основі. Деякі маленька частина на платній основі, а деякі не пам'ятають. Ми також розділили ці платежі на офіційні та неофіційні платежі, і про неофіційні платежі для діагностики повідомили 11% опитаних в залежності від типу діагностики. І самий основний неофіційний платіж це був платіж за біопсію, і це займало 13% від усіх проведених біопсій. Ось тут цей слайд показує трошки більшу інформацію, за що люди платили, за яку частину своєї діагностики вони платили, яку частину покривала держава. І як бачимо, 61% респондентів давало офіційні платежі в їхні заклади, щоб отримати комп'ютерну томографію. Якщо це додати з 7% неофіційними платежами, це більше як дві треті людей платило за їхню комп'ютерну томографію. Також за гістологію, за біопсію приблизно третина людей доплачувала за ці дослідження, ультразвукову діагностику, лабораторні дослідження, також за МРТ. Також ми подивилися на найрозповсюджені методи лікування серед опитаних. Саме більше получало хіміотерапію, це 77%, 60% мало також хірургічне лікування, 42% радіотерапію і трошки менше гормонотерапію та таргетну терапію та імунотерапію. І час очікування різних видів лікування. Серед 305 пацієнтів, що пройшли операцію від раку, час її очікування був менше місяця у 62% пацієнтів. І час очікування операції понад 2 місяці не залежав від рівня добробуту. Також серед 2006 пацієнтів, що пройшли променеву терапію від раку, час її очікування був менше місяця у 48% пацієнтів. І також час очікування не залежав від рівня добробуту. Серед 398 пацієнтів, що пройшли хіміотерапію від раку, час очікування був менше місяця у 60% пацієнтів. Так само з гормонотерапією. І цікаво було дізнатися, що серед 241 пацієнта, 46% пацієнтів, що чекали початку лікування більше 1 місяця, 25% з них сказали, що це сталося через бойові дії. Ось тут ми трошки в попередньому слайді ми говорили про платні послуги при діагностиці. Ми також запиталися наших пацієнтів про платні послуги під час лікування раку і дивилися, де є більше, за яку частину лікування прийшлося більше доплачувати. Як ми бачимо, тут хірургія включає десь приблизно 47% пацієнтів. За хіміотерапію трошки менше приходилося доплачувати, за радіотерапію теж приблизно третина пацієнтів приходилося доплачувати. Просто хочу сказати, ми не питалися в наших респондентів, скільки, яка сума, яка частина їхнього лікування прийшлося доплачувати. Просто це було питання, так чи ні. Зараз є багато розмов в українському суспільстві про послуги реабілітолога чи психолога, також про збереження репродуктивної здатності. Для пацієнтів з раком, з онкохворобами це дуже-дуже важливо, і ми трошки запиталися їх про це.
було цікаво дізнатися, що лише 10% пацієнтів віком до 45 років та менше було рекомендовано проходити процедуру або отримати ліки для збереження репродуктивної здатності в рамках лікування раку. Лишень 13 пацієнтам було рекомендовано тестування раку на генетичні мутації, і обізнаність щодо можливих додаткових послуг реабілітолога чи психолога є достатньо низькою. Лишень 35% знали про таку можливість, 9% сказали, що були послуги психолога, і 4% сказали, що є послуги реабілітолога. Нам, як організації, яка хоче просвітлювати пацієнтів та лікарів про як лікувати рак, які питання задавати своєму лікарю, нам було цікаво дізнатися про джерела отримання інформації від пацієнтів. І як бачимо, більшість пацієнтів, 93%, довіряють, отримують інформацію від лікарів, решта з інтернетів, наукових публікацій та соціальних мереж. Низька частина отримує сторінок благодійних організацій, але третина пацієнтів також отримує свою інформацію від людей з досвідом лікування раку. Також ми хотіли дізнатися трошки про знання про благодійні фонди. Ми бачимо, 47% не знають про існування таких організацій. Багато пацієнтів, третина пацієнтів не знає, яку допомогу вони можуть одержати від таких організацій. Третина пацієнтів вважають, що немає такої потреби. І деякі пацієнти, дуже маленька частина, 5% не довіряють організаціям, благодійним організаціям. Трошки розкажемо про наші пропозиції як організації і на основі цього дослідження, що можна поміняти своїми силами, на що треба трошки більше вкладати часу та ресурсів, але як бачимо, що доступ до діагностики та лікування раку, в принципі, непоганий в Україні, але що я хочу сказати, що в цьому дослідженні ми досліджували доступ, ми не досліджували якість лікування раку, і ми вважаємо, що це наступний крок нашого дослідження, наших досліджень, щоб дізнатися про якість лікування раку в Україні. Також вважаємо важливим, що це потрібна додаткова підтримка онкологічних центрів і пацієнтів в районах, наближених до районів активних бойових дій, особливо для доступу до хірургії, променевої терапії. Також для пацієнтів з нижчим рівнем доходу. Також важливо буде підвищити обізнаність для пацієнтів про надання безоплатних медичних послуг в онкоцентрах, підвищити обізнаність і онконастороженість сімейних лікарів і дати їм ресурси, якими вони можуть користуватися для ранньої діагностики раку. Також важливо інформувати пацієнтів у медичних закладах про пакети медичних гарантій та послуги, які забезпечуються державою, підвищити обізнаність пацієнтів щодо діагностики раку, лікування та допоміжної допомоги, включаючи стадію раку, ресурси, доступні в організаціях захисту прав людей з історією раку, важливість психологічної підтримки та фізичної реабілітації. Також інформувати пацієнтів та лікарів про показання до консультування щодо фертильності та тестування на ракові мутації і, можливо, додатковий нагляд або інші рішення для оптимізації закупівлі хірургічного, процедурного обладнання та ліків від раку, щоб уникнути дефіциту в цих сферах. І дуже велика подяка Марті Наумовій, соціологині, яка допомагала створенням цього дослідження і проведенням цього дослідження, нашій науковій команді GMKA, яка дуже довго працювала над цим дослідженням і аналітикою. Також ми дуже-дуже вдячні нашим партнерам Inspiration Family. Ви нас надихаєте, ваші історії нам допомагають робити нашу роботу, і ми дуже-дуже вдячні за цю підтримку. Ми також вдячні інші пацієнтські організації Афіна «Жінки проти раку». Вони також продивлялися наш опитувальник і додавали свої коментарі, свої потреби. І ми дуже-дуже вдячні Андрію Безносенку, Онкохабу, всім керівникам онкологічних центрів, на базі яких проводилося це дослідження. Також дуже вдячні українським пацієнтам, українським лікарям і, саме основне, українській армії, яка нас всіх обороняє і веде до перемоги. У
Напевно, зараз тоді почнемо нашу дискусію, обговоримо спочатку результати нашого дослідження серед наших панелістів. Наші панелісти сьогодні включають Андрія Безносенка, з яким ви вже познайомилися, Анну Узлову. Також ми маємо Дарію Кізюб, яка відповідає за онкологічний напрям в GMKA нашій організації. Також є медичною онкологинею в MD Anderson Cancer Center. І також до нас приєдналася Інеса Гуйванюк, яка є виконавча директорка GMK Ukraine і хірургиня, онкохірургиня, яка спеціалізується на колоректальному раку та раку панкреатичної залози. До нас ми не знаємо 100%, чи Катерина Булавінова до нас доєднається. Здається, в неї є іменно якийсь форс-мажор з Connection, але ми почнемо без неї. Якщо вона зможе до нас доєднатися, ми будемо дуже-дуже раді. Почнемо тоді з першого питання. І в мене перше питання до Анни Узлової. Хотіли трошки проговорити про діагноз ранньої стадії раку. Ми бачимо, що рання стадія раку була більш поширена серед жінок 46%, ніж серед 40 чоловіків. І хотіли б запитати думку Анни, чому така кореляція між чоловіками та жінками, які фактори на це впливають? Пані Неля, вибачте, що я вас перебиваю. Я на зв'язку, мені просто щось не розмічували мікрофон. Це Катерина. І мені є що і спитати, і що сказати як модератору. Тому я, пані Анну, перебивати не хочу, але я на зв'язку, якщо що. Дякую, я просто. Дякую. Дякую, пані Нелі, дякую, пані Катерино. Нелі, дуже дякую за чудову презентацію і за модерацію також. Тож, чому рання стадія більш поширена серед жінок, ніж виявлення на ранній стадії раку, більш поширена, ніж серед жінок, ніж серед чоловіків? На нашу думку, звісно, перший фактор, на який можемо спиратись, і з нашого досвіду, в тому числі з власного як громадської організації, що жінки вони в принципі більш активні і уважні в питаннях свого здоров'я, і більш в принципі соціально активні. Ми наблюдаємо навіть по нашій групі підтримки, що питання і якісь проблеми висвітлюють саме жінки. А по-друге, мені здається, треба звернути ще увагу на той фактор, що в нас дуже поширені інформаційні кампанії щодо певних видів раку, тобто це жіночий рак, наприклад, рак грудної залози. А в нас вже на сьогоднішній день, в місяці обізнаності щодо раку грудної залози, дуже активне суспільство, активні лікарі. І цей діагноз більш нам зрозумілий, і тому мені здається, ми більш привертаємо увагу. Чого немає такої активності серед раків, які притаманні чоловічому населенню, і ми не кажемо, що цих awareness кампаній в нас немає, але вони були започатковані не так давно. Також є такий момент, що взагалі захворювання онкологічні притаманні більш людям старшого віку, якщо ми подивимося на наше опитування. Більшість це вік 55+, і нам дуже складно інформаційно та також достукатись до цієї аудиторії. Дуже важко з нею працювати, і ми розуміємо, що нам потрібні нові інструменти, по-новому заходити. Також ми завжди намагаємось працювати через жінок, через найбільш активну частину населення. Тобто, я думаю, що оці саме фактори вони і є однією з причин. Можливо, лікарі-онкологи можуть доповнити цю відповідь з точки зору взагалі специфіки видів раку, якщо будуть коментарі. Дякую. Дякую, пані Анно. Я хотіла доповнити, будь ласка.
Дуже дякую, Неля, також за чудову презентацію, всім спікерам за модерацію. Я хотіла додати по типам рака. Ми бачимо, що серед жінок найпоширеніший тип рака – це саме рак грудної залози і рак, і також різні типи жіночого раку, які також діагностуються на більш ранньої стадії. Серед чоловіків це саме рак легенів, який майже завжди навіть в Сполучених Штатах діагностується на третій або четвертій стадії, але також рак прямої кишки, який також серед чоловіків діагностується на трохи більш пізніших стадіях. Тобто там, можливо, можна робити скринінги, те ж саме по раку легень. Дякую. Дякуємо, пані Дарино. Я б хотіла запитатися пана Андрія про ці результати також. Що в нас в Україні зараз, на якій стадії ми знаходимося по скринінгу колоректального раку? Чи є в нас національна програма в Україні? Чи є плани для такого, щоб покращити діагноз колоректального раку у пацієнтів? Дякую, Неля, за питання. Я знав, що від тебе воно буде, бо в тебе навіть наукова робота є щодо імплементації скринінгових програм національних в Україні, зокрема і математичним методом аналіз, скільки це треба зробити. Але слово скринінг в Україні не існує. Ми підміняємо це слово іншими термінами раннє виявлення і інші, бо на законодавчому рівні немає у нас популяційних скринінгів не при шийці матки, не при колоректальному раку, не при мамографічному. Це опортуністичний скринінг, тобто по потребі пацієнти звертаються. Однак у нас вже два роки, як запрацювала програма медичних гарантій Національної служби здоров'я щодо раннього виявлення ендоскопічних форм раку. Це гастроскопія, колоноскопія. Працює воно з 2022 року. По даним той же Національної служби здоров'я, в минулому році колоноскопічних досліджень проведено 85 тисяч на всю країну в державних закладах, які законтрактовані від Національної служби здоров'я. З урахуванням навіть саме скептичних передбачань щодо нашого населення, скільки залишилось, і категорії людей понад 45 років, ми розуміємо, що 85 тисяч процедур на рік це навіть не 5% від необхідного для того, щоб покрити популяційний скринінг. Тому на сьогодні ми не говоримо про скринінг, говоримо про раннє виявлення. Доступ у пацієнтів є. Держава це оплачує, але, на жаль, і через низьку обізнаність, і через те, що лікарі первинної ланки пацієнтів в відповідному віці не скеровують на це дослідження, ми не бачимо масового звернення щодо раннього виявлення колоректального раку. Дякуємо, пане Андрію. Тоді я задам наступне запитання. Ми побачили в нашому дослідженні, що від звернення до лікаря до встановлення діагнозу раку пройшло менше місяця в 70% респондентів, 1-2 місяці для 19% респондентів і більше як 2 місяці для 10% респондентів. Найчастіше чекали діагноза більше місяця респонденти більше молодшого віку. Це питання до Дарини Кізюб. На вашу думку, чи достатній рівень доступу до онкологічної допомоги в Україні згідно результатів дослідження? Чи можете ви порівняти це з вашим досвідом в Америці? І на вашу думку, чому молодші пацієнти чекають довше? Дуже дякую, пані Неля, за ваше питання. На мою думку, доступ до діагностики рака в Україні взагалі непоганий, тому що три четвертини пацієнтів чекали тільки місяць до діагнозу. Це взагалі непогано, тому що деякі типи рака, їх трохи важко діагностувати. Наприклад, можна зробити біопсію, але зразу не побачити цей рак. Тобто я вважаю, що доступ до діагностики рака непоганий, і це взагалі
І те, що він такий під час війни, це треба подякувати і лікарям, і медичним закладам, що що доступ залишається добре. Чому більше чекаються більш молодші пацієнти? Я також хочу, щоб, можливо, на це відповіла Анна Узлова, як представник саме пацієнтської організації, але ми це бачимо також в Сполучених Штатах, що пацієнти, які більш молодші, в них дуже часто буває багато іншої роботи, тобто вони працюють, у них діти, у них багато чого іншого, що їм треба зробити. Тобто в них немає часу, якщо щось не так, якщо щось болить, сходити до лікаря. Тому навіть в Сполучених Штатах вони можуть чекати довше, щоб звернутися до лікаря або довше чекати діагнозу. В нас немає багато даних по Україні саме по цій групі, але я вважаю, що це важливо дослідувати далі. Але я також хочу, щоб Анна Узлова також відповіла. Дякую. Дякую, Дар'я. Дійсно, я вважаю, що в Україні зберігаються подекуди такі ж самі тенденції, що ця категорія вона дуже часто зайнята більш нагальними такими життєвими питаннями. Це перший момент. Другий момент, що б хотіла сказати, що в нас є, в принципі, така досить низька онконастороженість серед сімейних лікарів, і навіть з власного досвіду, з досвіду колег, те, що ми можемо бачити по наших опитуваннях, в останню чергу підозрюють онкологічні хвороби у більш молодшого населення. Можливо, також ми можемо це пов'язати. Це теж наскільки. Це, я думаю, що це невеликий відсоток, але частіше у більш молодшого населення проходить більший термін від симптомів до початку лікування, тому що ця категорія людей в нас дуже інколи така допитлива і шукає другу думку, і тим самим, можливо, трохи цей час затягується. І ще б хотіла сказати такий короткий коментар, що цей доступ і швидке отримання лікування, на жаль, не завжди в нас дорівнює якості лікування. Тому це я б скоріше також на це звернула увагу. Це знову ж з досвіду, це можливо питання теж, що його треба більш глибоко досліджувати, але б я теж звернула свою увагу і дослідила більш детально. Чи це добре в нашому випадку? Ну, можливо, скоріш добре, але є нюанси, я б так сказала. Дякую. І у Андрія також є коментар. Так, якщо дозволите, доповню інформацію Ані, якщо дозволите. Ми не проговорили важливу тему, щоб глядачі мають розуміти, що в Україні захворюваність на онкологічні захворювання, якщо порівнювати з нашими європейськими колегами, набагато нижче. Рівень захворюваності на 100 тисяч населення, да? Не в абсолютній кількості, як то зрозуміло, ми у нас більше, ніж у Венгрії чи в Румунії, бо у нас населення більше. Але якщо ми в відносних цифрах будемо говорити, у нас захворюваність на 100 тисяч населення набагато менше. Через що? Через те, що онкологія – це демографічний показник. Ми розуміємо, що чим вище чи триваліше продовження життя, да, як в Японії, як в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в скандинавських країнах, тим більше ймовірність захворіти на злоякісні захворювання. От і нікому не секрет, що в Японії і в Америці одна з найкращих систем охорони здоров'я, але захворюваність на рак в них більше, ніж в Європейському Союзі і у нас. Найменший рівень захворюваності в світі це в африканських країнах. Але ж у нас немає тези, що в африканських країнах краща система охорони здоров'я, да? Чи якісь профілактичні методи. Ні, тому що там через інші причини люди живуть набагато менше. Да? Інфекційні захворювання, туберкульоз, ВІЧ і інше там голод і все інше. Тому в Україні
є хибна думка серед населення чи серед родичів пацієнтів, що у нас дуже велике захворювання. Ні, у нас проблема в тому, що у нас рівень виявляємості на пізніх стадіях на першому місці. Наші пацієнти, на жаль, сидять до останнього, поки вся клініка, яка має бути при продвинутих стадіях, не змусить їх та їх родичів звернутися до лікаря. Це перше. По-друге, те, що я як лікар можу відмітити, я не претендую, що це є абсолютна правда, але вискажу свою точку зору. У нас пацієнти, як думають, у нас болезнь від слова «боль», звідси ж і «больниця», звідси і «больничний», і все пов'язане з болем, да? Але онкологічні захворювання на перших початкових стадіях, на доклінічних стадіях взагалі не болять. Вони взагалі ніяк себе не проявляють, і ми це знаємо. Як правило, вони проявляються болем, це вже на продвинутих стадіях в разі виникнення ускладнень. Тому пацієнти кажуть, ми схудли, ми не ходимо в туалет, у нас кров калі, але нічого не турбує. Так це нічого не турбує, це стосується якраз болі. Це якась така хибна паттерн, який існує у пацієнтів. І третє, наостанок скажу, що наші пацієнти звикли робити все швидко. От вони приходять і кажуть, мені сьогодні ми обстежимося, завтра ви скажете, коли буде операція, а післязавтра ми прооперуємось. На жаль, в онкології так не працюють. Ми сьогодні кажемо, що є обстеження, які тривають, і імунодістохімічні, і молекулярно-генетичні, і біопсійні, і ПЕТ-КТ, є черги. І черга в 2-3 тижні і до місяця на діагностику і постановку складних діагнозів є принаймні там, де я стажувався за кордоном, і колеги з Сполучених Штатів, з Європи говорять. Зрозуміло, що по об'єктивним причинам воно тримає там 3 місяці більше, це погіршує ситуацію з лікуванням. Але черга на лікування до місяця є прийнятна. В Україні вона навіть менше, і це дуже добре. Щодо лікування, ми розуміємо, що лікування має початись там впродовж місяця-півтора після встановлення діагнозу, не довше, щоб це не було затягнуто. Але основне, що треба зрозуміти, онкологія – це планова медицина. У нас швидкою не їздять, і у нас не займаються лікуванням по ночам і по суботам. Оце саме головне. Дякую. Я також хотіла додати, щоб зрівнити час очікування з часом очікування в США. Наприклад, в медичному закладі, де я працюю зараз, також є черги на МРТ, декілька тижнів, те ж саме на КТ. Треба чекати 2 тижні на діагноз після біопсії, тобто це нормально. І ми також в моєму научному закладі ми намагаємося почати лікування також, як і в Україні, протягом 4-6 тижнів, тобто почати або хірургію, або хіміотерапію. Тобто в нас також все настається протягом тижня або протягом декількох днів. І навіть нашим пацієнтам також треба пояснювати, що це нормально. Стільки займають всі ці дослідження, і біопсії, і КТ, і воно все потрібно, щоб розробити найкращий план лікування, і можна почекати. Але ми також це нашим пацієнтам пояснюємо. Також я бачу, Інеса хоче додати. Пані Інеса. Так, дякую, Нелю, дякую команді. Я просто хотіла додати, насправді, що погоджуюся з тезами всіх попередніх спікерів. І важливо додати, що в онкології діє мультидисциплінарний підхід і робота мультидисциплінарної команди. Саме тому іноді час прийняття рішення в індивідуалізованому лікуванні, яке все більше стає популярним і все більше знає значним, може відтягуватися початок власне лікування, тому що для всіх спеціалістів онкологів потрібно прийняти спільно ухвалене рішення для максимально якісного лікування пацієнта. Дякую. Дякую. Тоді перейдемо до наступного питання. Пані Катерино, ви хотіли задати наступне питання? Так, я тут, але до того, як задавати питання, я хотіла ще пару коментів, якщо ви мені дозволяєте сказати.
Ну, по-перше, для мене велика честь приймати участь. І я, вибачте, що я без відеозв'язку, але я тут в машині по дорозі. І мені дуже приємно бачити тих, кого я знаю, саме пана Безносенко і пані Нелю, яку я знаю через її чоловіка, з яким я робила ефір в Україні. Всім раджу подивитись цей ефір. Тих, кого я раніше не бачила, мені дуже приємно познайомитись під час цього ефіру. І хотіла поділитись деякими думками. По-перше, дуже вам дякую за це дослідження, і для нас велика честь, що це є на YouTube каналі на нашому, який бачать всі ті, хто спостерігає за активністю ЮНІСЕФа. Ми будемо робити розсилку цього ефіру на там. В нас в базі даних більш ніж 25 тисяч лікарів. Здебільшого це первинна допомога, але не тільки. І декілька коментарів, які хотіла зробити. Для мене дуже цікаво те, що онкологи та лікарі первинної ланки, якщо є в людини або підозра на онкозахворювання, або верифіковане онкозахворювання, не хочуть вакцинувати цих людей тотально, і це прям велика проблема. Вони, ну, думають, що від вакцинації від ковіду або від грипу там щось не те трапиться з цими людьми і не вакцинують їх від пневмококу. І це, ну, дуже для мене виглядає дивно. А по-друге, додати до того, про що казав Андрій Безносенко, мені здається, що це страх не тільки болю і больничного, як, ну, такого, да? А також великий страх перед системою і страшенна недовіра до системи. І страх, якщо ти підеш і обстежишся, то це буде і про гроші, і про біль, і про приниження. І це, мені здається, страшенно важлива історія в цій стигмі. Я страшенно вдячна як пані Олені Єфімінко, яка наразі очолює інститут раку, так і пану Андрію Безносенко за те, що вони цю стигму потихесеньку якось так розкачують. Да? Тобто я, наприклад, направляла декількох пацієнтів останній час в інститут раку, і з них не брали ніяких грошей. Ну, ніхто нічого не просив. І це, ну, так вперше було для пацієнтів. Це було дуже цікаво. А ще один коментар, який хотіла зробити, це мені здається, що дуже важливо, коли інформація про пацієнта повертається назад до того лікаря, який їм займався. Наприклад, нещодавно був такий в мене кейс з пацієнтом, якому 50 років. До мене звернулись його родичі, коли це вже була неоперабельна стадія раку пищівода, забула як українською мовою, стравоходу, дякую, да, раку стравоходу. І цього пацієнта я направила вже в Києві. Він з Одеси був. Я направила його в Києві до інституту раку, бо вони хотіли там ставити стенд якийсь, щоб там було проходження цього, але це не вийшло. Пацієнт цей вже його немає. Він помер від раптової кровотечі. Ну, що, ну, цілком можна пояснити. Але я подзвонила його родичам, і я поцікавилася історією цього пацієнта. Як такий молодий пацієнт, якому, ну, тільки 50 років, да, як це так сталося, що він так пізно опинився вже за допомогою, і чому він взагалі помер, і що про нього було відомо. І там є помилка сімейного лікаря, бо пацієнт втрачав вагу, наприклад, і мав, ну, деякі скарги, що можна було щось запідозрити таке. Але ця інформація ніколи не повернулася до цього сімейного лікаря, який цим пацієнтом займався, бо він змінив, наприклад, декларацію з одного лікаря на іншого. І мені здається, що вся ця дискусія з лікарями, які на шляху цього пацієнта зустрічалися, або якщо пацієнт помер, або якщо він навіть не помер, він лікується з якоїсь advanced stage of cancer, мені здається, страшенно важливою. Тобто, щоб лікарі розуміли, що саме було взагалі не так на цьому шляху пацієнта, що вони могли робити краще. І не в такому стилі, не в такій стилістиці, щоб їх, ну, якось показово там щось сказати: «О, ви такі погані, ви не лікарі», ні. А щоб були якісь такі, ну, як, навіть не знаю, щоб була дискусія відкрита стосовно цього, що можна було би робити інакше. І мені здається, що цієї дискусії наразі не вистачає, як між лікарями, так і публічної дискусії стосовно пацієнтів. Тепер стосовно того питання, яке в нас було, і яке пані Неля хотіла, щоб я задала би, це питання таке. Згідно дослідження, 89% не довелося переривати чи відтерміновувати своє лікування через воєнні дії.
Серед тих, хто переривали чи відтерміновували своє лікування, 5% робили це через неможливість доїхати до онкоцентру або лікарні, 5% через відсутність препаратів лікування в онкоцентрах, лікарнях або аптеках. Найбільше складнощів з лікуванням виникло в опитаних в Харкові, де 23% респондентів сказали, що вони переривали чи відтерміновували своє лікування через воєнні дії. Найвірогідніше це через обстріли та близькість бойових дій. У Харкові 14% були проблеми з тим, щоб доїхати до онкоцентру або лікарні, і в 11% були проблеми через відсутність препаратів лікування. В мене таке питання: як ви вважаєте, де роль і чия роль в цьому доступі до лікування? Чи є якась роль, чи це тільки самі пацієнти, наприклад, під час війни? А це до всіх присутніх. Тобто, хто, окрім самого пацієнта в Україні, може впливати на те, чи пацієнт дістався до цього лікування, чи якщо він туди прийшов і там не було цих ліків? Ну, тобто, що з цим робити? Дякую. Якщо дозволите, пані Нелю, я... Алло, чуєте мене? Алло, я сподіваюся, мене чути, да? Андрій, я вас дуже добре чую, да. Да, Да, дуже добре, добре. добре, дякую. Я з вашого дозволу коротко відповім на останнє ваше питання. Щодо надання допомоги, ми бачимо по нашому результату дослідження, що прифронтовий регіон, кількість перерваного лікування найбільше. Так, кожен четвертий випадок проривався в зв'язку з військовими станами, обстрілом, неможливість доїхати, неможливість отримати повний об'єм допомоги через логістичні проблеми з доставкою ліків і так далі. І хто на це може впливати, окрім пацієнта, да, та родичів? Ну, як на мене, от в регіонах Миколаївська, Херсонська, Запорізька, Дніпропетровська, там Харківська область, які області межують з лінією фронту, там абсолютна влада у військових адміністрацій, да? Обласних ОВА, обласних військових адміністрацій. І маршрут пацієнтів має визначатись саме з урахуванням точки, ну, з урахуванням безпеки пацієнтів та родичів і безпеки надання допомоги саме лікарями. От. У нас так не відбувається, скажу чесно, хто би там мене не чув зараз, бо у нас працює навіть онкодиспансер, який перебуває менше ніж в 1 кілометрі від окупаційної території. Це Херсонський онкоцентр. Він знаходиться на березі Дніпра, правому, на лівому березі, ми знаємо, стоїть окупанти, і він працює. У них вкрай проблеми з медичним забезпеченням і кадровим забезпеченням. Херсонська область, більшість її території знаходиться якраз на лівому березі, яка окупована. Правий – це там 2-4 райони невеликих, які, як правило, мені колеги говорять, що уїжджають або в Миколаїв, або в Одесу, або в Київ на лікування. Тому це питання місцевих громад, військових адміністрацій щодо яку медичну допомогу мають надавати в таких складних регіонах. Дякую. Пані Анно, може, ви дасте свою думку також? Вибачте, пані Неля, але в мене ще вслід до пана Андрія таке запитання. Але якщо ми, наприклад, бачимо, що військова адміністрація, не робить вона того, що ми би хотіли, щоб вона робила. Як ви вважаєте, що ще могло би повпливати, як не тільки в прифронтових зонах, а й взагалі, бо у вас дуже великий досвід, працювати з такими важкими захворюваннями? Воно, дякую ще раз за питання. Ну, дивіться, воно вже спрацювало. Інститут раку в минулому році, в 23-му році, пролікував, було госпіталізовано 38 тисяч пацієнтів на рік. В 2022 році було 25 тисяч пацієнтів. Тобто, у нас приріст майже там 30% за один рік, і це не тільки через те, що у нас є контракт з НСЗУ.
А це за рахунок якраз оцих регіонів і внутрішньо переміщених осіб, які не хочуть заходити в лікування, яке триває там 2-3-5 місяців, а то півроку, де вони не знають, що буде завтра. Тому воно вже так відбувається. Ми бачимо по дешбордам Національної служби здоров'я щодо про кількість пролікованих пацієнтів за минулий період в онкологічних центрах, і бачимо, що у наших колег в тих прифронтових регіонах знов ж таки є спад по кількості госпіталізацій і надання послуг. Ба більше, я знаю, що там навіть Національна служба здоров'я перераховувала контракти і щось міняла бюджети річні за 23-й рік. Тому воно так потрошки і відбувається, ну, історично, скажімо так, травматично. Да? От. Я може, ви підводите мене під думку, що треба, щоб центральні органи виконавчої влади якісь давали розпорядження? Я не підводжу, я тільки питаю. Да. Я не вірю в центральні накази до виконання, бо, як правило, практика показує, коли ти їдеш там в регіони, ці, те, що відбувається, і те, що ми думаємо, як там відбувається, сидячи в Києві, там відбувається зовсім по-іншому. Да? І зрозуміло, що в Сумах, в Харкові і в Херсоні не до раннього виявлення раку прямої кишки, їм треба зберегти майно, кадровий потенціал, щоб хоча б надавати допомогу. Пріоритети зовсім інші. І ми не зможемо за них придумати. Я думаю, що тут, окрім там суспільного дискурсу у нас в Києві, має бути залучені люди з тих регіонів, які знають ситуацію зсередини. Бо, може, потреби взагалі будуть зовсім інші, ніж ми думаємо тут. Можна я прокоментую, так? Дякую. Я хотіла доповнити до пана Андрія Безносенка, що, в принципі, я згодна за тим, що це мають бути місцеві адміністрації, місцеві громади. Але тут треба розуміти, що хто має бути драйвером цього питання. Я дуже сильно сумніваюся, що військова адміністрація, вона ініціює це питання, адже доросла онкологія, вона, в принципі, не була фокусом уваги таким достатнім до цього моменту в військових умовах і для військової адміністрації. Я, в принципі, сумніваюся чисто по-людськи, що це буде увагою. Тоді в цьому плані, мені здається, також ініціатива має йти від керівників закладів, які бачать ці проблеми. Ми маємо дуже на початку повномасштабного вторгнення декілька прикладів, коли керівники закладів дуже вдало і оперативно вирішували деякі проблеми, які ми спочатку чекали, що вирішить якісь центральні органи. Тому я б тут на це звернула увагу. Дякую. Дякую, Анно. Я б хотіла трошки доповнити з своєї точки зору коментар пані Катерини про вакцинації пацієнтів з раком. Це дуже-дуже важлива тема для нас всіх. До речі, ми разом з Inspiration Family підготували, в нас є маленька стаття про те, що вакцинація, особливо ковідною вакциною, та також проти грипу. У нас є стаття на нашому вебсайті, та також на Inspiration Family про безпеку цієї вакцинації, що це дуже-дуже важливо. Так що читайте наші ресурси, це просто доповнити. Але якось я ще хотіла запитати пана Андрія Безносенко. Чи є якась система, наприклад, від Інституту раку, коли ці пацієнти приїжджають з регіонів до вас, чи є, їм треба десь жити, їм треба свою сім'ю привезти сюди? Це не так легко приїхати з регіонів сюди на лікування раку, тому що лікування раку це є довгим. Наприклад, радіаційна терапія це кожен день, треба приходити чи бути госпіталізованим. Це для цього потрібна велика підтримка. Чи існує, наприклад, в інституті раку така підтримка для людей, які приїжджають з регіонів? Дякую. Ну, я повернусь до вакцинації, бо тоді не сказав. Катерина цю тему підняла. Вона виступала у нас на конференції «Онкологія для сімейних лікарів»,
коли вперше публічно серед онкологів і сімейних лікарів вона це сказала, крім своїх ефірів. І після того директор ініціювала і відкривають кабінет вакцинації. Да? І там сьогодні навіть була в нашому корпоративному чаті розпорядження щодо списки і лікарів, і пацієнтів щодо вакцинації, які будуть вакцини, які будуть отримані від Міністерства охорони здоров'я. Тому воно потрошки рухається кудись, як і капілан, як і психологічна допомога при онкологічному закладі, як і реабілітація. Ми всі просто абсолютисти, хочемо відразу все, але потрошки воно й буде. Принаймні, там в моїй практиці обмежень щодо вакцинації моїх пацієнтів немає. Я це розумію, я це говорю. Пацієнти, на жаль, не тільки мене слухають, але слухають ще сімейного лікаря, читають інтернет і джерела неперевіреної інформації. Потім вони компилюють ці знання в одну і схиляються до невакцинації. Але, власне, тих, хто мене оточують на роботі, вони точно за вакцинації і планові, і непланові. І сьогодні на комітеті піднімалося питання щодо вакцинації від вірусу папіломи людини, який в тому числі викликає рак анального каналу, так само, який можна профілактувати, да, майже 100% результатом. Тобто питання стоїть, ми, онкологи, піднімаємо цю тему і намагаємося щось виправити. Щодо перебування і оце все парамедичне, що є в інституті, у нас був колись, ми його називали пансіонат, це ліжки для денного перебування, для цілодобового перебування родичів та пацієнтів. Через українське законодавство, через те, що це є не ліжковий фонд, а жилий фонд, а у нас не було ліцензії на це господарювання, нам винуждені були цього закрити, це відділення. На жаль, це додатковий тягар фінансовий на плечі пацієнтів та родичів під час обстежень та лікування в інституті, якщо воно тривало. Тобто, як правило, вони або орендують кімнати, або квартири на час лікування в інституті, якщо це не кияни. Дякую, пане Андрію. Тоді перейдемо до наступного питання. Хотіла трошки поговорити про безплатну медичну допомогу і платежі, які пацієнти платять. Ми знаємо, що пацієнти з онкологічним діагнозом отримують безплатну медичну допомогу за програмою медичних гарантій. Вартість лікування та діагностику раку медзакладу оплачує Національна служба здоров'я України, але як бачимо, що лише 46% пацієнтів отримували діагностику в державних медзакладах на безоплатній основі. І, наприклад, офіційні платежі для діагностики найчастіше робили для комп'ютерної томографії, МРТ, біопсії, гістології та лабораторних аналіз. Так що ж бачимо, що пацієнти, на жаль, платять за послуги, які покриваються програмою медичних гарантій. І, на вашу думку, чого так відбувається, що можна з цим робити? Я спочатку передам слово Ані Узловій, а потім попросимо Андрія Безносенка. Так, дякую, пані Неля. Важливе дуже питання. Ми завжди теж задаємось питанням, чому так відбувається і як це відслідкувати, що з цим робити. Які причини цих оплат, мені здається, це окремо треба досліджувати, бо в кожному окремому випадку це може бути окрема причина. Інколи дійсно пацієнти не знають про те, що вони можуть не сплачувати дослідження і взагалі, які є, що покриває держава. Інколи тут треба розбирати, що таке офіційні, неофіційні платежі. Офіційні платежі у наших пацієнтів можуть сприйматись. Тобто, якщо це оплата в касу і підписано благодійний внесок, то це як виглядає як офіційний платіж для пацієнта. Може таке бути. Пан Андрій, Воно виглядає як офіційне, але благодійний внесок, це не платіж, ми розуміємо. Так. Воно не відшкодовує вартість послуги, і це може через низький соціальний статус або сприйняття людьми. По Києву я бачу по інституту раку, що у нас пацієнти багато приїжджають в перший раз в Київ взагалі за життя і зразу на лікування. І вони перебувають в стані стресу через емоційність і діагнозу,
і оточення, і що це Київ. Тому тим важко говорити. І, на жаль, у нас були в інституті такі люди, які користалися цією можливістю, і застерігаю наших пацієнтів. Дуже багато ходять в поліклініки і на загальній території різного роду дільців, які хочуть проконсультувати, допомогти, проасистувати, десь потрапити поза чергою або перевести в приватну клініку. Так, на жаль, є і користуються таким бентежним станом наших пацієнтів недобросовісні люди. Якщо ми говоримо про платежі, да, дослідження не вивчало, за що люди платили, яким образом, який механізм був оплати. Бо, наприклад, ми знаємо, за останні 2 роки була велика проблема з отриманням від медичних закупівель України лікарського засобу оксаліплатин. Його не було. Його не було нецентралізованих закупівель, його не було в ретейлі через аптеки. Пацієнти змушені були купляти за кордоном, передавати. Це платіж чи не платіж? Держава має забезпечити, має, але вона не забезпечила. І це факт зафіксований. Міністерство всі про це знають, що з цього боку не виконали свої гарантії. Але пацієнтам треба лікуватися, і вони платили за це. Друге питання, що частіше всього я, як збоку практикуючий лікар, спостерігаю, це саме от діагностичні процедури. Пацієнт приходить, треба зробити КТ, МРТ. У нас черга, вона природня черга на ці процедури, там 3-4 тижні. Він розвертається, йде в приватну клініку. І він заплатив за обстеження, і ми розуміємо, чому. Тому що він купив швидкість, да, яку державна медицина не може забезпечити. Тому я не кажу, що всі ці респонденти, які відповіли, що вони платили по об'єктивним причинам, сподіваюся, цих неформальних платежів з порушенням там якихось норм кримінального кодексу все менше і менше, але все-таки вони зустрічаються. То хочу, щоб ще це було менше. Тому під кожним питанням є об'єктивні факти, і їх не можна сприймати як негативні, да? Бо ми розуміємо, що за кордоном, крім страхової медицини, є платна медицина, і люди хочуть піти швидше, йдуть в приватні кабінети. Це так само є. Це питання до подальшого дослідження. Я сподіваюся, воно буде продовжуватися. Там вже знаю, що ініціатори вже накидали нові питання на наступний період. Тому будемо досліджувати ці питання. Да, я трохи продовжу. Дякую, я абсолютно згодна. І це саме те, що я хотіла сказати, що тут дійсно для підґрунтя для досліджень дуже багато. Ще є, прокоментую, певна недовіра лікарів. Тут теж можна досліджувати, що деякі лікарі відправляють в приватні лабораторії, бо не довіряють своїм лабораторіям в держзакладі або не довіряють дослідженням діагностичним, таким як КТ або МРТ. І це теж є приводом для вивчення, і також пацієнти не зовсім довіряють державним лабораторіям. Якщо ми кажемо про лабораторії, а вони йдуть ще додатково або замість державних йдуть в приватні для того, щоб перевірити дослідження і бути впевненим в якості діагностики. Дякую. Дякую. Наступне питання задасть Катерина. Пані Катерина. Мабуть, ви задавайте пані Неля, бо я тут трішечки там в руках з телефоном стрибаю. Добре, без проблем. Ой, я себе зам'ютила. Добре, тоді я трошки продовжимо цю тему про кошти і платежі. Просто в нашому дослідженні ми трошки дивилися, за що більше пацієнти платять. І бачимо, що офіційні платежі пацієнти робили найбільш часто по хірургії 36%, радіотерапії 25% і менш частіше для хіміотерапії 23%. Неофіційні платежі були рідкими, 11% хірургії, 8% у випадку хіміотерапії і 4% у випадку радіотерапії. Серед 201 пацієнта, хто офіційно платили за лікування, 32% робили це, щоб купувати інструменти, яких не було в наявності, 29% – щоб купити ліки, 16% зробили благодійний внесок і 10% – щоб отримувати лікування без черг.
І це питання більше до Андрія Безнасенка і потім, можливо, до Ані Узлової. В яких випадках пацієнтам доводиться платити за хірургію? І чи є чітке розмежування, що покриває програма національних гарантій, а що ні? І як пацієнт може про це дізнатися? Дам слово Андрію спочатку. Зараз наговорю. Ну, дивіться, щодо там хірургії всіх цих показників. В програмі державних медичних гарантій написана якісна всеохоплююча медична допомога в межах українського законодавства і згідно стандартів та протоколів лікування онкологічних захворювань. На сьогоднішній день, якщо ми говоримо про хіміотерапію, то у нас є перелік основних лікарських засобів, які затверджено міністерство, які ми маємо право як державний заклад купляти, закуповувати за державні кошти, і ліки, які згідно номенклатури поставляє централізоване Міністерство охорони здоров'я. Так ось, ці всі ліки, базові цитостатики, хіміопрепарати для базової хіміотерапії. Там є декілька таргетних препаратів для лікування онкогематологічних захворювань, лейкемії, лімфом, мієлоїдної хвороби. І з таргетних препаратів для солідних пухлин це тільки трастузумаб. Інших немає, через те, що всі інші це оверкост для нашого бюджету. Всі ми розуміємо, що інноваційні лікарські засоби і таргетні препарати, і онкоімунологічного напрямку, які зараз дуже широко розповсюджені там. І багато досліджень є, і вони ефективні. Вони дуже дорогі. Вже є доступне лікування, наприклад, меланоми четвертої стадії, які курс лікування коштує понад 1 мільйон доларів в світі. Це комбінація препаратів онкоімунологічного профілю. В Україні вони не зареєстровані, в Україні зареєстровані інші препарати, але менше з тим вони теж вкрай дорогі. І ми, як лікарі, на консультації, коли бачимо клінічну ситуацію, ми не можемо пацієнту не призначити ці ліки. Ну, з точки зору гуманності і законодавства, є пацієнт, є певні індикації, ми маємо призначити. Але не програма медичних гарантій, не бюджет окремого закладу ці ліки не покривають. І ніколи не будуть покривати в найближчому майбутньому, бо це вкрай дороге лікування. Дорожчого лікування, ніж онкологічного, в світі не існує, ми це знаємо. Да? Воно тривале. Воно травматичні і дуже фінансово токсичні. Якщо ми говоримо про хірургію, то в програмі медичних гарантій не написано, яка хірургія покривається, яка не покривається. Є тільки контракт на хірургічний пакет, який має покривати все. Але мені для онкохірурга є якось дуже дивно, коли моя хірургія, там лапароскопічна, ректальна резекція чи ободової кишки коштує так само, як і пахова грижа, да, планова або ургентна. Це з урахуванням години людини втрачені в операційній, да, це анестетична бригада, це хірургічна бригада, це реабілітація і відновлення після операції, це і прямі затрати, да, це витратні матеріали. Від ниток до зшиваючих апаратів, які коштують дуже дорого, навіть якщо вони не брендового виробництва, а навіть там якогось китайського. Але все одно це, ну, дуже ресурсно затратна хірургія. Так само і хірургія печінки, підшлункової залози, легенів, онкопротезування при пухлинах кісток функціонуючими протезами – це дуже вкрай дорого. На сьогоднішній день я, ну, впевнено говорю, що пакет, який фінансується хірургічний для онкохірургії, воно не покриває. Всередині інституту хірургія живе за рахунок пакету хіміотерапія і радіологія. Бо хірургія це, на жаль, дотаційна пакет медичних гарантій у нас в країні. Як бути? У нас були пропозиції, ми говорили, і керівництво Національного здоров'я давали пропозиції щодо або на хірургічні операції з приводу онкології, да? Там, де діагноз МКХ-10 починається з С, ставити коефіцієнт, підвищуючи, да, вартість цих операцій, або робити окремий пакет на онкохірургію. Пропозиції розглядаються, відповіді я не знаю, але
питання в тому, що навіть я змушений інколи з пацієнтами говорити, і пацієнти вимушені купляти якісь витратні матеріали, яких немає в інституті. На жаль, це так. Це не постійно так і є, але подекуди є. Дякую. Якщо пані Неля дозволить, я коротенький коментар хотіла сказати, що до війни, наприклад, ці пацієнти, які потребували дороговартісного і класного такого лікування сучасного, вони могли піти в клінічні випробування, але далеко не всі про це знали, що є доступ до клінічних випробувань. Але наразі під час війни доступ до клінічних випробувань, ну, його практично немає, так можна сказати. І це трагедія, бо ну, це був єдиний варіант для пацієнтів, які не могли собі купляти цю дороговартісну сучасну терапію, про яку казав пан Андрій. Це все, що я хотіла сказати ще. Да, але от сьогодні якраз була новина від Державного експертного центру МОЗ України, що в другому кварталі 2023 року приріст нових клінічних досліджень в Україні зріс на 63% порівнюючи з 2022 роком. Тому фірми-спонсори повертаються в Україну. Сподіваюся, і в онкологічні трайли так само буде скоро набір. Бо да, проблема в тому, що набору не було і нові дослідження не відкривалися. От. Тому ми сподіваємося, що це буде відновлено, власне, бо наші всі пацієнти з клінічних досліджень поїхали в Польщу і у Львів доліковуватись. І це несправедливо. Не по відношенню до нас, по відношенню до пацієнтів. Дякую. Аня, ти також хотіла додати? Так, так. Намагаюся відмітити. Дякую. Да, я хотіла зробити пару коментарів щодо клінічних. Саме на міжнародному рівні, там, де могли, і в кулуарах, і не тільки. Тому дуже раді цій новині, і що в нас є надія на збільшення доступу пацієнтів до дороговартісного лікування. Я ще хотіла прокоментувати, що в 2021 році у нас був прийнят закон по договорам керованого доступу, але протягом 2 років не відбулось, на жаль, жодної закупівлі щодо дорослої онкології. І на сьогоднішній 24-й рік зміни до закону України про публічні закупівлі та інших законів України щодо закупівель лікарських засобів діяли до кінця 23-го року, і проведення процедури закупівлі по договорам керованого доступу у 24-му році поки що неможливо. І це, на жаль, теж обмежує доступ пацієнтів до дороговартісного лікування. Хоча перемовини була інформація, що наприкінці 23-го року мали відбутись перемовини по деяким препаратам. А тому ще таке ось така ремарка щодо доступу до інноваційного лікування. Дякуємо, дякуємо Анну, дякуємо Андрій. Катерина, ви наступні чи я? Давайте я тоді запитаюся. Хотіла також поговорити про проблеми тестування раку на генетичні мутації. Ми бачимо, що дуже мало пацієнтів їм це пропонують, і вони проводять ці дослідження. Хотіла запитати Дарину Кізюб, у яких випадках лікарі призначають тестування на генетичні мутації, і чому, на вашу думку, лікарі в Україні не розповідають про цю можливість? Дуже дякую за питання. Тести на генетичні мутації і в США, в Україні робимо серед більш молодих пацієнтів або серед пацієнтів, якщо є підозра, що це рак, який є в сім'ї, тобто як є якась генетична основа цього раку, наприклад, це мутації BRCA1 та 2, які впливають на більш високий риск раку грудної залози або раку яєчників. Також ми робимо тести на генетичні мутації, коли це впливає на лікування, тобто наприклад, при раку грудної залози або раку яєчників, тести на BRCA1 і 2 є ліки, які
впливають саме на ці мутації. Вони є в Україні, але вони дуже дорогі. І також для іншої таргетної терапії ми це використовуємо, наприклад, тести на EGFR, мутації при метастатичному раку легені, зараз навіть при раку легені ранньої стадії. Також ми робимо ці мутації при меланомі, це мутації на BRAF. І також, наприклад, в Сполучених Штатах цього ще немає в Україні. Ми робимо, що називається, Next Generation Sequencing, тобто це тести на молекулярні мутації, багато різних мутацій. І ми це робимо при метастатичному раку, щоб подивитися, можливо, є якісь клінічні дослідження, якийсь нових лік. І, звичайно, також при метастатичному колоректальному раку ми також робимо ці тести, щоб подивитися, які ліки працюють для цього раку. Якщо, наприклад, є мутації KRAS або NRAS або BRAF, це нам говорить, що це дуже агресивний рак, і треба міняти лікування. В цих випадках ми робимо і також більш рідких видах раку, але я розказала про ті, які найбільше розповсюджені. Чому в нашому дослідженні ми побачили, що найбільш часто тести на генетичні мутації робили саме серед більш молодших пацієнтів і найбільше серед пацієнтів з раком молочної залози. Тобто, напевно, це можливо саме тести на BRCA1 і 2. Також і це було найрозповсюдженіше, а саме серед пацієнтів з раком з метастазами. Раком легені або колоректальним раком. Ми не бачили, що багато робляться ці мутації, але у нас в дослідженні було небагато пацієнтів. Тобто трохи важко сказати, чому не робили ці мутації, тести на ці мутації. Я вважаю, що, напевно, частково це освіченість лікарів. Також, можливо, ми бачили, що тести на мутації робили більш для пацієнтів з дуже високим рівнем добробуту. Наскільки я знаю, ці мутації вони не покриваються або не всі покриваються через державу. Тобто, можливо, не пропонували пацієнтів з меншим рівнем добробуту, які не могли за це заплатити. Але я також хотіла б спитати і Андрія Безносенка, і Анну Злову, тому що вони краще розуміють ситуацію саме в Україні. Дякую. Андрій, чи ви можете якось? Да, я можу щодо молекулярних генетичних досліджень, чому у нас менше? Ну, чесно говоря, я не знаю статистики, скільки має бути, і скільки ми робимо достеменно в рамках країни, бо генетичне тестування можемо замовити на підставі наших внутрішніх національних настанов. Да? Якщо ми говоримо про колоректальний рак, про рак легенів, грудна залоза, меланома. Про яєчники, то вона робиться практично завжди по показам. У нас в інституті є молекулярна генетична лабораторія, є секвенування нового покоління. Ми це можемо робити і ми робимо. В більшості онкоцентрів немає такого обладнання, немає такої лабораторії. Вони мають за це платити приватним закладам, а це вже дуже дорого для діагностики одного випадку, скажімо так. Тому це, на жаль. Як я бачу, лягає на плечі наших пацієнтів, які це роблять в приватних клініках, як правило, в приватних клініках. Щодо Україні доступне і Next Generation Sequencing, і рідинна біопсія, але не в країні це проводиться, да, забор аналізу, відправка. Це дуже дороге дослідження, яке дуже так таргетовано ми призначаємо для пацієнтів, які є показ. Системним поверненням захворювання для того, щоб підібрати якісь, знайти нові генні поламки, щоб призначити якесь нове лікування, не протокольоване, скажімо так. Тобто пацієнти це знають. Мені важко оцінювати результат відповіді на це питання, тому що тут треба не 500 пацієнтів опитати, а хоч принаймні 5 тисяч, бо на залозі дуже багато, і
При деяких взагалі не треба це дослідження, і пацієнти дадуть відповідь, що нами не робили, ну, типу, бо їм і не треба, розумієте, в тому-то і питання. Але все більше і більше, ну, зрозуміло, що сучасна онкологія йде в генетику і в препарати для генної терапії в тому числі. Все більше і більше і в Україні це починається. Ну, знову ж таки, тут питання ще й освіти лікарів. Вони мають про це знати, коли це треба призначити, бо не на першому візиті онколога. Дякую. Я тоді трошки додам і розширю. Да, дійсно, я згодна, що в нас немає повного розуміння, коли треба, коли ми опитували пацієнтів, чи треба їм призначати дійсно мутації, аналіз на генетичні мутації, але ми можемо зробити певний зріз з тої інформації, що ми отримуємо як пацієнтська організація після спілкування з пацієнтами, і можу спиратись також на свій власний досвід, бо я пацієнтка з генетичною мутацією BRCA1. Ну, по-перше, так, у нас немає, не у всіх державних центрах є молекулярна, вибачте, генетичні лабораторії, і це треба пацієнтів скеровувати в приватні лабораторії. Не завжди лікарі вбачають в цьому, скажімо так, можливо, інколи пропонують із того, що ми чули, але пацієнти не можуть собі дозволити цей аналіз. Інколи лікарі не вбачають доцільним пропонувати пацієнту це дослідження, адже немає, вони бачать, що пацієнт не потягне це подальше лікування. Є і такі випадки. Тому ну, дуже складно якось оцінювати і казати. Інколи лікарі спираються на сімейну історію раку, а пацієнти не завжди знають свою історію. І це, наприклад, був мій випадок. Тому це теж треба, мабуть, більш уважним бути до самого пацієнта, оскільки я була досить молодого віку, то я думаю, що мені можна було призначити, не спираючись, роблячи поправку на те, що я можу не знати просто свого сімейного анамнезу. Тобто, і такі нюанси є. Тобто тут досить складно сказати, але знову ж таки хочу додати, що в програмах медичних гарантій прописані ці дослідження, але вони не деталізовані і немає у лікарів відповіді, куди саме скеровувати на безоплатні дослідження. Дякую. Катерино, ви підняли руку? Да, хотіла прокоментувати це. По-перше, пані Анна, ви не були молодого віку, а ви є молодого віку. Я вибачаю, що я вас поправляю, але я дуже уважно вас слухала. По-друге, я не буду такою, ну, може, доброю, як пан Андрій Безносенко та пані Анна, як жінка пацієнта з раком легенів, якого вже нема на білому світі. Я маю право сказати, і тому що він свою історію зробив дуже відкритою, і люди звертаються і по цей день до мене, ну, там, з різними питаннями стосовно раку легенів, що в нас лікарі не знають про те, що є таке діагностування, і що є таргетна терапія, що є імунотерапія. Я наразі кажу саме про рак легенів. Ну, тотально не знають. Вони не направляють. І навіть якщо вони щось чули, їм ліньки піти і сказати, ви знаєте, що там є щось таке сучасне, ну підіть хоч дізнайтеся, да? І ще так, ну щоб проапелювати до пані Анни, не може лікар призначати або не призначати щось, рахуючись на те, чи пацієнт може це купити чи ні. Бо лікар цього не знає. У пацієнта можуть бути друзі, родина, якийсь краудфандинг, ну все що завгодно. Це не діло лікаря оцінювати, чи інформувати пацієнта, чи ні, ну, стосовно того, що таке лікування взагалі існує, що такі аналізи існують, рахуючи там, чи бідно виглядає пацієнт, чи по-багатому він виглядає, чи щось він може зробити. І мені здається, що саме стосовно раку легенів у нас немає навіть суспільного діалогу, ну, про це. Да? Тобто, чи ми взагалі хочемо, щоб були ці договори керованого доступу, щоб ми щось купляли, те, що саме потрібно для цих пацієнтів, там імунотерапію чи таргетну терапію. Чи ми хочемо, щоб була взагалі верифікація діагнозу така, яка вона має бути. Да? Тобто, щоб людині, наприклад, не віддавали
скільки, що мені віддавали там щось, що він може, ну там матеріал біопсії, що людина може щось перевірити потім і зробити собі там якісь тести, якщо знайде гроші, навіть якщо в системі цього немає. І в мене наразі є декілька пацієнтів, яких я супроводжую разом з онкологами з неоперабельним раком легенів, які дуже отримують сучасну терапію за свої кошти, але вони б ні за що не дізналися про це, якщо б мій чоловік, наприклад, відкрито написав ну, про свою ситуацію, їм навіть в голову би не прийшло, що є якесь лікування, їх би вже б не було на світі. І ну, мені дуже втішно, що їх діти можуть це покривати і що вони це роблять, але взагалі-то це не був свідомий вибір. Це було ну, тільки те, що був Фейсбук, вони щось побачили, щось пам'ятали і ну, там, чимось поцікавилися. Мені це здається не окей ну, стосовно взагалі до українських пацієнтів, якщо брати загалом. В мене все. Я трохи хотіла додати, що я абсолютно згодна, що лікар не має оцінювати фінансовий стан пацієнта і робити на основі цього якісь висновки. Я просто кажу, що, на жаль, така ситуація вона в нас є, і ми з цим стикались. Тоді перейдемо до наступного запитання. Катерино, це будете ви чи я? Добре, я тоді запитаю. Да, пані Неля, сорі, це будете ви, бо я тут не завжди можу натицяти щось в телефоні, вибачте. Без проблем, без проблем. Я не хочу просто вас перебивати. Хотіла також, у нас вже час приходить до закінчення, але в нас ще є два питання, які би я дуже хотіла проговорити, також деякі питання через реєстраційну форму і також в чаті. Перше питання в мене до Інеси Гуйванюк. Дуже важлива тема не лише, як, не лише доступ до медичного лікування та діагностики, а також якість життя після лікування раку. Ми трошки запитали про фертильність і бачимо, що лише 10% пацієнтів до 45 років було рекомендовано проходити процедури або отримати ліки для збереження репродуктивної здатності в рамках лікування раку. Це частіше робили в Черкасах і в Харкові, в Дніпрі і в Києві не було такої рекомендації. І питання до пані Інеси. Наскільки токсичним є лікування раку для репродуктивної системи? І чому важливо, щоб жінки та чоловіки репродуктивного віку були проінформовані про цей побічний ефект від лікування? І чому, на вашу думку, лікарі менше про це попереджають? Дякую, пані Нелі, за запитання. Звісно, вже відомо, що лікування проти раку різними методами має свій вплив на репродуктивну систему, і зачасту це негативний вплив. Насправді залежить від багатьох факторів, починаючи від того, де розташоване первинне онкологічне захворювання, в якому органі, завершуючи факторами ризику самого пацієнта, віком і методами терапії, які використовуються. Якщо дуже коротко, за браком часу, то при хіміотерапії хіміопрепарати, власне, діють на клітини, які активно діляться, в тому числі на клітини репродуктивної системи і в чоловіків, і в жінок, і це негативно впливає на фертильність. Деякі хіміопрепарати мають короткочасну дію, а інші, на жаль, все-таки довготривалою, це обов'язково потрібно враховувати при виборі препаратів і тактики і тривалості лікування. Що стосується хірургії, то, звичайно, шкода, що інколи цими органами-мішенями при онкології стають, власне, органи репродуктивної системи, і для радикального повного лікування доводиться хірургічним шляхом видаляти ті органи, які беруть участь в дітородній функції. Променева терапія теж може мати вплив на фертильну функцію, на продукування сперматозоїдів, на функції яйцеклітин у жінок, також на внутрішні органи жіночі, які, власне, беруть участь у виношуванні дитини, що може призводити до негативних наслідків. Що стосується імунотерапії, таргетної терапії, їхні ефекти 100% доцільно ще не доведені, але тривають дослідження з приводу впливу цих препаратів на репродуктивну систему. І стосовно, власне, проінформованості, це є дуже sensitive topic, це чутлива тема для пацієнта і для лікаря. Не завжди самі лікарі є достатньо проінформованими про побічні ефекти, власне, хіміопрепаратів чи інших методів лікування.
Пацієнти та їх близькі зачасту настільки сконцентровані на лікуванні онкології, що вже упускають моменти побічних ефектів, в тому числі моменти репродуктивної функції. І теж варто зауважити, що пацієнти з онкологічними захворюваннями – це переважно люди старшого віку. Тому я вважаю, що це теж може бути причиною, чому увага до репродуктивної функції не така, яка повинна би була бути, адже на сьогоднішній день з'являється все більше і більше можливостей, як і для чоловіків, так і жінок, зберігати свої статеві клітини та інші методи для того, щоб в майбутньому мати здорове потомство. Дякую. Дякую, Інесо. Анну, можете доповнити з пацієнтської точки зору? А так, дякую, Нелю. Звісно, я доповню, бо це теж моя болюча тема, і це також моя історія. Ми з лікарем не обговорювали цю тему. А ну, це, звісно, було майже 10 років тому, але тенденція все ж таки, я бачу, що спостерігається така ж сама. Звісно, у нас не так багато, можливо, даних для дослідження, але дійсно пацієнтів дуже мало попереджають про ризики втрати фертильності після проходження хіміотерапії або якогось іншого лікування. І тут знов-таки ми повертаємось до того, що питання якості життя в нас в суспільстві, в обговоренні проблем онкологічних пацієнтів, воно взагалі з'явилось в такому формулюванні тільки недавно. І тільки недавно ми почали проговорювати і підіймати ці теми. Тому, звісно, фокус як у пацієнтів, на жаль, так і у лікарів, більше на збереження життя, але не на якості. Тому це питання про інформованість, це питання піднімання цієї теми, інформаційної просвіти. І взагалі, можливо, в даному випадку зараз в суспільстві ми почали говорити на тлі війни про збереження фертильності і можливості подальшого взагалі шансу мати дітей, і, можливо, тут буде привернення також, увага держави привернена до цього питання. Дякуємо, дякуємо, Анна. І тоді вже швиденько проговоримо. Давайте про психологічну допомогу для онкопацієнтів. Ми знаємо, що це дуже-дуже важливо. Зараз велика концентрація є на психологічну допомогу дітям і іншому населенню у зв'язку з війною. Що в нас, яка в нас ситуація по психологічній допомозі для онкопацієнтів? Чи доступна вона у всіх онкоцентрах? І, можливо, Анна прокоментує. Дякую ще раз. Так, ну, це завжди був запит від онкопацієнтів на послуги психолога, і хочу сказати, що зараз також у нас умовно є увага до цього питання в державі загалом. Поки що ми не бачимо суттєвого змінення, і все одно до фонду звертаються за проханням за підтримкою. Ми знаємо, що зараз є обов'язкова умова, щоб психологи були присутні в державних закладах, але також я знаю, що є трохи кадрова проблема, бо це має бути психолог з медичною освітою, з вищою медичною освітою. І плюс та кількість психологів, яка передбачена, вона, звісно, не покриває всі потреби пацієнтів. Також є питання низької культури взагалі турботи про свій психологічний стан. Це вже знов-таки ми тут можемо казати про те, що менш звертаються люди похилого віку. Це не означає, що їм не потрібна ця підтримка, але вони звертаються менше. Частіше до нас звертаються саме діти цих пацієнтів з запитом, як себе поводити біля людини, яка хворіє на онкологічний діагноз. І, звісно, для сімей цих пацієнтів у нас ще менше передбачено, ніж для самих пацієнтів. Тобто, поки що ми бачимо зрушення певні в цьому напрямку, а насправді їх вкрай недостатньо. І поки що ми ні силами громадських організацій не в змозі покрити цей запит, ні в силою тих лікарів, які знаходяться в онкоцентрах безпосередньо, якщо вони там є, бо наскільки я знаю, не завжди вони там є. Але
Це знов-таки питання якості життя. І навіть інколи не тільки якості життя, а ще й волі пацієнта продовжувати боротись. І також їх близьких. Дякую. Дякуємо, Анна. Катерина підняла руку. Так, спробую, якщо зв'язок не пропаде. Я займаюся наразі в ЮНІСЕФ також питаннями психологічної допомоги, психологічної підтримки. І ми працюємо разом з ініціативою першої леді щодо психологічної підтримки взагалі. Тому, якщо нас на цьому зумі слухають медичні працівники, ми в першу чергу робимо такий проєкт, який називається «Helping to Helpers», щоб насамперед допомагати медичним працівникам, лікарям та медичним сестрам, які працюють з пацієнтами, для того, щоб вони могли отримати психологічну допомогу. І що ми бачимо в цьому проєкті? По-перше, що це доволі дорого в Україні. По-друге, що не так легко знайти гарного психолога або психіатра, якщо він потрібен. Ми все це сплачуємо для медичних працівників і це координуємо. Тому, якщо на цьому зумі є медичні працівники, яким потрібна допомога, або керівники, які мають таких медичних працівників, ще раз, це не тільки лікарі, але й медсестри, ви можете звертатися до мене, навіть скажу свій номер телефону 050-388-2952, і ця допомога буде конфіденційною. Тепер стосовно самих пацієнтів, також з того досвіду, що я бачу, ні самим пацієнтам, ні родичам пацієнтів не тільки не пропонують цю психологічну допомогу, наприклад, безоплатно чи якось, а взагалі про неї не говорять. Тобто це наразі не є частиною культури супроводу таких пацієнтів і їх родин. І мені здається, що якщо ми з результатами цього дослідження будемо далі щось більш ширше робити, це одне з питань, яке треба буде підіймати. Дякую. Дякуємо, Катерино, за доповнення і за цю допомогу для українських лікарів. Напевно, ми закінчимо нашу панельну дискусію з нашими питаннями, але хочемо перейти до питань з реєстраційної форми та питань глядачів. Катерино, ви будете задавати чи мені продовжувати? Давайте, може, я задам тут два питання, я бачу від глядачів, а потім вам передам. І так, перше питання, яке я бачила від глядачів, від пані Ірини Овчинникової. Обстеження – це не тільки зв'язок із болем, приниженням грошима, це проблема того, що лікарі первинної ланки не читають навіть ті обстеження, на які направляють. Це питання професійності та включеності лікаря у стан пацієнта. І тут ще два таких related запити. Це від також пані Ірини Овчинникової. На КТ і МРТ черги не на 4 тижні, а до 2-3 місяці. І від пані Тетяни Гребінчук, як пройти ПЕТ-КТ безкоштовно. І так, тут взагалі-то є таких два питання. Це історія про безкоштовність та доступ до ПЕТ-КТ або КТ або МРТ. І також питання о бізнесі лікарів первинної ланки. Хто готов прокоментувати обидва ці питання тих, хто є на цій панелі? Дякую. Якщо дозволити, я пару коментарів щодо питань. Може, не на всі дам вичерпну відповідь, але щодо бізнесу, дійсно це проблема, і ми бачимо при спілкуванні з лікарями первинної ланки. Онкологи користуються національними протоколами або стандартами лікування онкологічних захворювань. І в них є розділ обсяг надання обсяг обстежень та надання медичної допомоги на первинній ланці, що має зробити той сімейний лікар тому пацієнту з підозрою або з онкологічним діагнозом. Там невелика кількість обстежень, але це відповідальність первинної ланки, а не онкологів. В мене було питання сьогодні від Інеси Матюшенка, це співголова Inspiration Family, щодо чому сімейні лікарі мають спостерігати пацієнтів між хіміотерапіями або після лікування онкологів. Тому що онколог займається лікуванням раку. Він не може бути сімейним лікарем. Між хіміотерапіями пацієнт перебуває в домашніх умовах. Відповідальність сімейного лікаря на тому рівні, який може приймати рішення. Онколог завжди на зв'язку. Але
скеровувати на обстеження амбулаторного пацієнта на амбулаторні обстеження, загальні аналізи крові, комп'ютерна томографія, інші, це якраз відповідальність сімейного лікаря. Відповідальність онколога – це перелік обстежень безпосередньо перед лікуванням і стаціонарне лікування. І дати рекомендації. Тому в наших виписках, виписних епікрізах, ви бачите, що ми рекомендуємо явка до сімейного лікаря, як правило, через день-два після виписки, по місцю проживання зробити перше, друге, третє, десяте. Тому ця робота йде, робота по просвітницька, скажімо так, щодо онкології для сімейних лікарів. На жаль, ми не бачимо великого такого ажіотажу. Люди питають, люди приходять на наші конференції, слухають наші вебінари, хочеться більше. Але це все-таки, ну, скажімо так, не читаючий лікар гірше хвороби. Треба трошки включатися і лікувати тих пацієнтів, які перебувають у вас в контрактних умовах, я щодо первинної допомоги. Ну і в тому числі онкологам, онкологи мають пояснювати все більш детально, що і на якому етапі має робити він онколог, що відповідальність, яка є у пацієнта, і яка відповідальність є у сімейного лікаря. Дякую. Анна, ви хочете прокоментувати? Так, я хочу додати щодо сімейних онкологів, сімейних лікарів, вибачте. Ми часто стикаємося з цією ситуацією. Вони, якщо ми можемо розділити ці проблеми, одна проблема – це діагностика, рання діагностика, інша проблема – це спостереження пацієнта та який перебуває на лікуванні, спостереження пацієнта, який вже пройшов лікування. Тобто, як правило, пацієнт приходить до свого сімейного лікаря і поясняє, як з ним треба себе поводити, що йому треба проходити, і які в нього симптоми, або що. І це дуже часто йде від пацієнта. Це в тому разі, якщо пацієнт обізнаний щодо свого діагнозу. Оскільки в мене коло спілкування пацієнтів все ж таки більш молоде, то я бачу таку картину, але точно можу дати прогноз, що якщо в випадку більш старшого покоління, навряд чи така комунікація навіть відбувається. Це окрема проблема. Інше, що я б хотіла прокоментувати, це щодо доступу до ПЕТ-КТ. Це у нас в нашого фонду таке амбасадорське наше питання. Ми його підіймали, мабуть, з моменту того, як ми заснували фонд. І перша проблема, яка в нас є, це недостатня кількість апаратів ПЕТ-КТ. На всю країну їх, здається, 3 або 4, і два з них в приватних закладах. На сьогодні в одному закладі це 20 тисяч, приблизно в другому 18 або щось таке. Дуже дороговартісне дослідження. І коли ми підіймали це питання з представниками НСЗУ, довгий час ми отримували відповідь, що, в принципі, це прописано в пакетах медичних гарантій, або там просто була, насправді, така формулювання, яка включає всі дослідження, але заклади не можуть покрити для всіх пацієнтів. Тому було прийнято рішення, щоб все ж таки прописати, що ці дослідження не входять в пакет медичних гарантій, і почати вирішувати цю проблему. Ми з фондом Inspiration Family частково намагаємось вирішити, да, в рамках своїх можливостей. Ми дуже сильно звузили критерії тих пацієнтів, кому ми допомагаємо з цим дослідженням, і тільки в одному закладі. Тому, на жаль, поки що робота над цим іде, і це таке дуже складне питання для вирішення, але ми його завжди підіймаємо і, ну, сподіваємось на подальший діалог з тими, хто може допомогти і приймає рішення. Дякую. Дякуємо, Анну, і дякую, Андрію. Я хотіла запитати питання, clarifying question, можливо, я щось неправильно зрозуміла.
Але з того, що Андрій казав, що спостереження за пацієнтами з онкологією, які вже закінчили своє лікування, це підпадає на плечі сімейних лікарів. Я хотіла б прокоментувати, Ні, як... ні. Прошу. Якщо я уточню, щоб не було дискомунікації, програму фоллоуапу розписує онколог після лікування. Кратність звернення, там, якщо треба, комп'ютерна томографія, онкомаркери, аналізи розписує при виписці лікар-онколог. Але пацієнти це роблять на первинній ланці. Бо у нас офіційно відмінена диспансеризація, ну як. Інтенсивне спостереження, як було раніше, там з 2017 чи 2018 року. Тобто за таку функцію держава не платить. Не платить, у нас немає взагалі онкологів такої ролі, як там раніше були районні онкологи, міські онкологи, відповідальний онколог за місцем проживання. Тому сьогодні щодо інтенсивності фоллоуапу рекомендації дає лікар-онколог, але пацієнти це роблять за місцем проживання. Як правило, ну, мають робити, але як правило, вони повертаються в онкоцентри, де проходили лікування, на візити свої. Я в цьому бачу трошки проблему, того що, а тоді, наприклад, ці аналізи і комп'ютерну томографію, яку вони роблять на місці проживання, вона вертається до онколога, по який лікував, чи хто робить рішення про наступний крок, як воно це відбувається, ця комунікація? Пацієнт, який на фоллоуапі отримує заключення комп'ютерної томографії, він показує сімейному лікарю, якщо там немає ознак не по онкомаркерам, скажімо так, не по візуальним формам, не по комп'ютерної томографії або МРТ, то він залишається у сімейного лікаря. Він повертається до онколога тільки у разі підозри на повернення захворювання або рецидиву. Але це не відбувається у 100% випадків. Як правило, пацієнти прив'язані до свого лікаря-онколога, і вони потім приходять повторно там, де вони лікувалися. Це буває як правило. Але система у нас так запрацьована, коли розвинулась первинна ланка, вона з'явилась. У нас функції районного онколога і диспансерного учету було передано на первинну ланку. Ну, не функцію передано, вона їй не стало цієї функції. Скажімо так. Дуже цікаво, і це, напевно, треба буде подальших дискусій, того, що, наприклад, в нас, в нашій практиці, всіх пацієнтів до 5 років, за ними стежить онколог і також хірург. Наприклад, мої всі перша-друга стадія колоректального раку, вони приходять до мене на їхній сервейленс. Пацієнти з анальним раком, їм, наприклад, потрібна digital rectal exam, аноскопія кожні 3 місяці до 6 місяців. Це важко робити, якщо ти сімейний лікар. Я не знаю, як це може бути в реальності. Але в нас немає дуже багато вже часу, щоб це дискутувати. Можливо, це можливо буде проблемою наступного дослідження або дискусії. Про це можемо поговорити трошки пізніше. Я тоді ще хочу задати останнє запитання з реєстраційної форми. Воно більше практичне питання, і це питання, напевно, до Ані Узлової, але також лікарі можуть доповнити. Яким чином людям з малих та віддалених міст і сел найкраще проходити шлях пацієнта? Що ви порадите? Ми беремо до рахунку складність логістики, недружній інтерфейс реєстратур та лікарів та погану обізнаність з правами пацієнта, методами лікування і діагностики. І дуже стресований стан людини. Анна? Ну, я думаю, що це не тільки до мене запитання, але я також відповім, що наразі йде в нас взагалі робота над тим, щоб створити референтні центри, тобто центри, які будуть обласні, і є проблема того, що доступ ще ускладниться. Але я вважаю, що в принципі ця комунікація вона має бути на плечах місцевих громад. Тобто це найближче до цих пацієнтів люди, і вони мають з ними працювати. Якщо десь є також місцеві фонди, які можуть допомогти, це теж може обговорюватись і разом вирішуватись. Тут поки що я так бачу це рішення. Дякую, Мано. Хтось може доповнити? Андрій?
Ну, я знаю, що ця проблема є і в європейських країнах, і в США, да, доступу до високотехнологічних центрів лікування, що в найближчих містах, де є лікар, не лікують рак. Це централізація такої високотехнологічної допомоги. Ну, неважко сказати. Тут у зверненні є конкретна проблема щодо недружнього ресепшена, регістратури і персонал. Треба з цим боротися. Щоб пацієнти не боялися звертатися, по-перше, то що на них покладаються додаткові витрати на логістичні якісь доїзди, проживання. Ну, я не знаю, яка країна покриває ці витрати для пацієнтів та родичів доїзду та перебування під час там обстежень чи лікування. От. Я думаю, що якщо все-таки лікарі будуть працювати далі, ну, почнуть чи будуть працювати, чи ефективно спрацюють щодо оцього френдлі відношення до пацієнтів та родичів, і пацієнти не будуть при слові рак боятися грубості лікарів, фінансової токсичності, інвалідизуючого лікування і незрозумілого майбутнього, то воно має покращитися. Але ну, це довгий шлях як з боку лікарів, так з боку системи, так і з боку пацієнтів. Ну, це моя думка, вона така, може, суб'єктивна все-таки більше. Дякуємо, Андрій. Дякую. Але я хотіла також доповнити, тому що в нас дійсно в Сполучених Штатах також є ця проблема, коли пацієнти з маленьких селищ або маленьких міст, їм також може діагноз ставитися більш пізно, або можуть бути проблеми в доступі до лікування. І в нас це адресується декількома шляхами. А з однієї сторони, це освіта пацієнтів і пацієнтські спільноти, вони допомагають, але також є, це називається навігаторство пацієнтів, patient navigation, тобто коли людині ставлять діагноз, є patient navigator, який допомагає цій людині почати лікування. Він поясняє, куди можна піти, або поясняє, як щось працює в онкологічному центрі міста, або чи якщо треба піти в який більш спеціалізований центр, я вибачаюся. Так, тобто, можливо, щось для пацієнтів маленьких міст саме в Сполучених Штатах це допомагало пацієнтам отримати лікування скоріше і в спеціалізованих центрах. Дякую. Аня, в тебе також коментар? Я буквально трохи хотіла додати, що приблизно таку функцію у нас на себе беруть пацієнтські організації, але як ми побачили по дослідженню, що бізнес про них чим далі від Києва, тим менше. І здебільшого про нас можна дізнатися з соцмереж або з якихось інтернет-ресурсів, які, на жаль, не всім доступні, якщо ми кажемо про невеликі міста і знову ж таки про пацієнтів вікової групи. Тому отут я якраз вбачаю, що якщо працювати на місцях і інформувати, або нам разом звернути на це увагу, то це можливо буде якимось таким елементом рішення. Дякую. Дякуємо, дякуємо, Анно. Я знаю, вже час підходить до закінчення нашої презентації, але тут ще є одне питання в реєстраційній формі, і воно до Андрія Безносенка. Дуже практичне питання, і я хотіла б його задати, і тоді будемо закінчувати. Працюю медсестрою загальної практики сімейної медицини. До нас часто звертаються всі наші онкопацієнти з Рівненського протипухлинного центру за електронними направленнями на обстеження, біохімію, консультації спеціалістів, УЗД і КТ. Приносять стандартні надруковані списочки. Коли кажеш, що ж вам лікар мав дати направлення, а не гнати до нас, не всі з них мають здоров'я і можливості їздити. Лишень рукою махають. Сказав до сімейного, це їх робота. А щось вимагати там бояться, бо їм ще звертатися. Насправді, як діяти правильно нам в інтересах пацієнта? І як пацієнту? Чи може повинен робити всі ці направлення ВСОС-онколог? Чи це треба сімейний лікар? Це відноситься лікування, це не відноситься спостереження.
Ну, я зрозумів, але ж направлення на діагностичні процедури. Ну, перше фактичне завдання. Григорій Іванович Максим'як, керівник Рівненського обласного онкоцентру. Це питання, перше, певно, до нього, бо це його підлеглий формують оці запити, які вам не зрозуміло. По-друге, лікар-онколог, ну от я не являю свою роботу, щоб я ще виписував електронне направлення всім своїм амбулаторним пацієнтам. Фізично я не встигну це зробити. От лікарі онкологи, які раніше називалися хіміотерапевти, займаються лікуванням пацієнтів, які перебувають в стаціонарі. Це їх основна робота, їх дуже багато. Вони не можуть ще паралельно генерувати електронне направлення пацієнтів, які перебувають на амбулаторному етапі. Бо згідно звернення, там аналізи до обстеження і так далі, так далі, там лікарі не перекладають проведення хіміотерапії на сімейного лікаря, да? Чи якісь специфічних процедур, там пункція кісткового мозку, там набрання взяття біопсії або якісь хірургічні втручання. Лікувальну процедури онкологи не перекладають. Проблема в тому, що таке навантаження на лікаря-онколога в стаціонарі, що чи там в поліклінічному відділенні онкоцентру, які при онкоцентрі, да? Що фізично всіх тих пацієнтів, які на фоллоуапі або між лікуванням ще вести, фізично онкологи не встигають. Я можу сказати там про себе, про Рівненський онкоцентр, хай дають відповідь лікарі Рівненського онкоцентру, але запит щодо незрозуміло, як має відбуватися, я почув, ви можете звернутися в регіональний онкоцентр і точно там дадуть якусь відповідь. Ну, чому така ситуація склалась? Але з мого боку виглядає це так. Дякую. Дякуємо, Андрію. Наша презентація і дискусія наших результатів вже прийшла до закінчення. Хотіла запитатися Катерину, чи в неї є якесь фінальне слово для нас всіх? Добре, тоді я. Вибачте, вибачте, тут шукала де нажати і що. Я можу тільки подякувати за таке дослідження і за таку панельну дискусію, бо мені вона виглядає дуже необхідною, дуже такою життєвою для українських пацієнтів наразі. І як і сказала, це буде все вивішено в нас на каналі, воно вже там висить, і ми також будемо робити розсилку для того, щоб якомога більше наших колег побачили цю панельну дискусію. Сподіваємося, що вона не остання. Дякую. Дякуємо, Катерино, що ви нам дали ваш майданчик для цієї дискусії, запросили нас на цю дискусію, і що ми зробимо результати цього дослідження available для багатьох інших українських лікарів. Вибачаю за англійські слова. Дуже дякуємо Інесі, Андрію, Анні, Дарії, всім, хто допомагав з цим дослідженням. Будемо планувати, як покращити лікування онкологічних пацієнтів в Україні. Всім дякую. Дякуємо. Дякую. Дякуємо. Дякуємо.